Чудовий день дарував нам Господь. Це недільний ранок, і ми змогли прибути на це місце, щоб славити Його ім'я. Ми знаходимося в служінні народу Божого, хоча ми розуміємо, що служіння не тільки наше перед нашим Господом в межах цього будинку, але ми всі знаходимося перед Його лицем. І сьогодні давайте ми будемо дуже уважні до того, що Господь хоче нам сказати в цьому зібранні. Через Слово Своє, через псалми. І все, що буде проходити протягом цих двох, може трошки більше, годин, давайте ми будемо уважні, щоб ми жили цим, що ми візьмемо із цього зібрання. Сьогодні зібрання буде вести група, яка їде в Індію з братом Борисом Ковальчуком, одним із пастирів нашої церкви. І ми будемо благословляти їх, благословляти молитвами нашими, і в кінці будемо благословляти також і матеріально від нашої церкви, щоб вони, знаєте, могли зробити ту працю, яку вони бажають зробити, яку бажає, щоб Господь бажає, щоб вони зробили в ім'я Його. The young generation, the young people, I want to tell you, we are in the Lord's house, we are in the service of people who are serving God, and I want you to get so careful with your attention. Sometimes you're spending your time in service and playing with your cell phones or chewing gums. We cannot allow ourselves in the Lord's house, when we listen in His Word, to play with these things or just get our attention someplace else. I can tell after the service, I see that so many times, some young kids, when they want attention from their parents and they didn't get it, they start getting anxious, they start getting nervous, they just jumping, they start screaming. Can you imagine how the Lord is looking at you when you playing in your cell phones or, you know, if you want your attention or your dad's attention to you, if you're asking something from him, be careful in service. Don't play with the things you like to play. Be careful. Я хочу сьогодні читати Слово Господнє, і ми будемо приходити до молитви. Після загального співу, після хору буде співати Діана Фейтсен. Вона бажає, перед тим, як будуть, я так вважаю, виходити діти на свої заняття, вона заспіває пісню, яку вона приготувала. Читаю Слово Господнє, друге післання до Коринфян. Із третього розділу, із шостого віршу. Он дав нам способність бути служителями Нового Завета не букви, но Духа, тому що буква убиває, а Дух животворить. Якщо ж служення смертоносної букви, начертаної на камнях, було так славно, що сини Ізраїлеві не могли смотреть на лицо Моїсеєва по причині слави лица його приходящей, то не гораздо ли более должна быть славна служение Духа? Ибо если служение осуждения славно, то тем паче изобилует славою служение оправдания. Слава нашему Господу! Дорогі мої брати і сестри, сьогодні ми маємо служіння. І це служіння не букви, а Духа. І тому давайте сьогодні ми приложимо максимум своїх зусиль, щоб почути, в своєму дусі відчути, що сьогодні Господь хоче сказати для нас. Давайте піднімемося для молитви. Слава тобі, Господи. Алілуя. Алілуя тобі, славний ти Бог. Хвала тобі, хвала тобі, хвала тобі. Алілуя. Алілуя тобі, хвала тобі. Лура машара малалагіте спаралала мантеке парагайнес. Lora mahishar halmele sartamele glenes Klamara bala chiri bere glavne skira Klamare skimene heides Ти зробив нас способними бути служителями Нового Завета. Алілуя, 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 алілуя тобі, наш Господь. Слава тобі
за ту способність від Тебе, Господи. Ми не були способні служити Тобі. Ми були як всі інші, які не служили, але сьогодні ми є діти Твої. Алілуя! Алілуя Тобі, алілуя Ти! Успособив нас, Господи, щоб ми можемо сьогодні пристояти перед Твоїм лицем. Дай нам, Господи, пам'ятати, що це служіння не служіння букви, а Духа. Алілуя! Алілуя, святий і праведний, благослови нас в цьому зібранні. Господи, дай нам почути те, що Ти хочеш сьогодні сказати для нас. Господи, благослови кожного учасника в цьому служінні. Благослови старших і молодших, Господи, дай, щоб ми були уважні до Твого слова, тому що ми прийшли в дім Твій, перед лице Твоє. Господи, дай нам прийняти все, що Ти маєш для нас сьогодні, і жити цим в житті нашому. Господи, благослови спів, який буде. Благослови, Господи, діток, Господи, які будуть іще чути цю пісню, але потім будуть займатися в своїх класах. Господи, Ти там їх благослови. Благослови всіх старших і молодших. Благослови нас сьогодні хор. Господи, хай вони воспівають славу Твою, тому що служіння левітів – це дуже славне служіння. Благослови їх, Господи. Благословити нас в цьому зібранні, всіх слухачів слова Твого. Благослови, а Тобі хай буде честь і слава. Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Брати і сестри, Господь нам подарував ще один день, чудовий недільний день. Ми перед початком служіння прославимо Господа піснею «Маніть серце мечтою». «Маніть серце мечтою, пусть небес голубая, нашей общей судьбою стала вера живая. Она села родными, она села друзьями, дал нам новое имя, нас зовут христиане. Она села родными, она села друзьями, дал нам новое имя, нас зовут христиане. Иисус стал нам другом, мы на деле узнали, Он врачует недуги, удаляет печали. Он насел родными, Он насел друзьями, дал нам новое имя, нас зовут христиане. Он насел родными, Он насел друзьями, дал нам новое имя, нас зовут христиане. Он дарует спасение.
святой, Он любит и меня. Да любит Он, я знаю, любит Он. Бог любит маленьких детей, Он любит и меня. Да любит Он, я знаю, любит Он. Бог любит маленьких детей, Он любит и меня. Бог любит лилию в полях, Дорога Церква Ісуса Христа, я хотів би разом з вами сказати слава нашому Господу, що Господь дарував для нас такий неділішній ранковий день, в який ми всі зібралися для того, щоб прославити Його святе ім'я. І Господь, дивлячись на життя наше, особливо на діток, які співають для імені Його святого, серце нашого Господа радіє. Радіє серце нашого Господа, коли ми робимо якісь добрі справи для Нього, для слави імені Його святого. Як вже сьогодні було сказано, це служіння веде група, яка буде їхати в Індію. І бажання мого серця, щоб кожен із нас молився, продовжував молитися. Я вірю, що багато із нас моляться за місіонерів, які відправляються в другу країну, щоб служити Словом, щоб прославити нашого Господа через добрі справи чи щось інше. І продовжуйте молитися, тому що є переживання, особливо молодого покоління є переживання, і різні є переживання, що там буде в дорозі, чи ми можемо пролетіти на самольоті, чи може щось там інше трапитися в дорозі, який ми будемо, і коли ми будемо просто молитися і молитвою своєю покривати цих
всіх місіонерів, всіх, скажімо, хто робить добрі справи для нашого Господа. Я вірю, що Господь буде відповідати для нас, на наші молитви, які ми будемо звертатися до нашого Господа. Я би хотів би сьогодні поділитися проповіддю, коротенькою проповіддю, яка лягла на моє серце, за таланти. Кожному із нас Господь дав талант. Господь дав для нас якийсь дар, якийсь труд, який ми несемо, живучи на цій землі. І коли ми прийдемо до нашого Господа, коли ми прийдемо на небо і зустрінемося із Ним, кожному із нас задасться запитання, що ми зробили із тим талантом, із тим даром, який Господь для нас вручив. І перше місце я буду читати, це буде Євангелист Матфія, 25 глава, із 13 вірша і нижче. «І так бодрствуйте, потому что не знаете ни дня, ни часа, в который придет Сын Человеческий. Ибо Он поступит, как человек, который, отправляясь в чужую страну, призвал рабов своих и поручил им имение свое. И одному дал Он 5 талантов, другому 2, потом иному 1, каждому по его силе. И тотчас отправился. Получивший 5 талантов, пошел употребил их дело и приобрел другие 5 талантов. Точно так же и получивший 2 таланта, приобрел другие 2. Получивший же 1 талант, пошел и закопал его в землю и скрыл серебро господина своего. По долгом времени приходит господин рабов тех и требует у них отчета. И, подойдя, получивший 5 талантов, принес другие 5 талантов и говорит: «Господин, 5 талантов ты дал мне, вот другие 5 талантов я приобрел на них». Господин его сказал ему: «Хорошо, добрый и верный раб, малым ты был верен, над многим тебя поставлю. Войди в радость господина твоего». Подошел также и получивший 2 таланта и сказал: «Господин, 2 таланта ты дал мне, вот другие 2 таланта я приобрел на них». Господин его сказал ему: «Хорошо, добрый и верный раб, малым ты был верен, над многим тебя поставлю. Войди в радость господина твоего». Подошел и получивший 1 талант и сказал: «Господин, я знал тебя, что ты человек жестокий, жнешь, где не сеял, и собираешь, где не рассыпал. И, убоявшись, пошел и скрыл талант твой в земле. Вот тебе твое». Господин же сказал ему в ответ: «Лукавый раб и ленивый, ты знал, что я жну, где не сеял, и собираю, где не рассыпал. Посему надлежало тебе отдать серебро мое торгующим, и я, придя, получил бы мое с прибылью. Итак, возьмите у него талант и отдайте имеющему 10 талантов, ибо всякому имеющему дастся и приумножится, а не у умеющего отнимется и то, что имеет, а негодного раба вы в росте во тьму внешнюю, там будет плач и скрежет зубов». Чому іменно Ісус говорив притчами для народу того часу? Моя думка така, тому що було зрозуміліше для тих всіх людей, які слухали Ісуса, які слухали це слово, яке Він говорив для них. І тому Господь, Він просто приводив приклади в своїх притчах за таланти, приводив приклади за рабів, за господ, щоб народу було зрозуміліше, що він хоче до них сказати. Я трошки досліджував, що ж це таке талант. Талант ізмірявся по його весу. В ті часи, як історики говорять, які досліджують Біблію, що талант він определявся, він міг бути весом від 16 до 35 кілограм, і він міг бути талант золотий, срібний, мідяний. Я би не хотів би на цьому остановлюватися. І Господь приводив ці всі приклади для того, щоб люди могли зрозуміти, чому іменно Господин
дав для кожного раба різну кількість талантів. Чому він дав для одного 5 талантів, для другого 2 таланта, для третього 1 талант? Тому що, моя думка така, тому що Господін бачив спосібність кожного із своїх рабів. Він бачив того раба, який отримав 5 талантів, він, може, замічав за ним, що він на полі, може, працює цілий день, може, 12 годин, чи, може, і більше, і він не має втоми. Може, він якусь іншу справу також робить, і він не має втоми, і він її робить дуже добре, тому що, тому і він дав для нього цих 5 талантів. Чому він дав для другого раба 2 таланта? Тому що, може, цей другий раб так не міг працювати, як працював цей раб, який отримав 5 талантів. Може, він тільки міг працювати 8-10 годин максимум, і в нього більше сили не було. І тому Господін для нього дав цих 2 таланта. Також і був той, який отримав цей 1 талант. Він також, Господін його приділив його, що для нього належно тільки мати 1 талант. Якщо перевести і сказати, що це таке талант, може хтось задумається і запитує сам себе, що це таке талант. Що це таке може бути талант по отношенню до мене, до мого дара, який я отримав від Бога? Талант можна приділити як способність, уміння, знання, матеріальні справи, здоров'я, сила, час, время, наше положення в церкві, духовний авторитет, дари Святого Духа, різні фізичні праці на Домі Божому для Церкви Христової і для невіруючих людей також, щоб вони поповнили Царство Боже. Я вірю, що дар, який ми отримали від Бога, кожен із нас має якусь справу, має якийсь дар, який ми отримали від нашого Бога. Кожен із нас може і має якусь спосібність, якою ми можемо служити, живучи на цій землі, щоб Царство Боже, воно поповнювалося тими людьми, які нуждаються в прощенні, які нуждаються в спасінні від нашого Бога. Тому що був час в нашому житті, коли хтось для нас приніс цю благую вість, хтось для нас приніс це слово про нашого Ісуса, хтось для нас приніс це спасіння, і ми його отримали даром. Як Слово Боже каже, що ми даром отримали, то ми маємо даром його давати. Багато людей, якщо дивитися по всьому лиці землі, багато людей, вони не знають Бога так, як ми з вами його знаємо. Ми можемо різні справи робити для нашого Бога. Хтось може їхати на місію, хтось може і проповідувати життям своїм, коли він праведно живе перед всемогутнім Богом. Його справи є вірні перед Богом. Люди, які окружають, які замічають його життя, вони можуть бачити його життя, його справи, і вони будуть говорити: я теж хочу так жити, як цей чоловік живе. Різні справи ми можемо робити, і я навіть не допускаю такої думки в своє серце, що хтось із нас може сказати: я не маю таланту, я не маю дару, я не можу нічого робити для мого Бога. Я не можу вийти сказати проповідь, я не можу вийти заспівати псалом, я не можу вийти сказати якийсь вірш чи щось інше зробити. Я переживаю, я боюся, але я вірю, що кожен із нас, якщо ми будемо нуждатися перед нашим Богом, якщо ми будемо прошати нашого Бога, якщо в нашому серці буде бажання щось зробити для нашого Бога, я вірю, що Господь проговорить до нас, і він проявить в нас той талант, який в нас є. Кожен із нас, ми маємо талант. Кожному із нас Бог дав якесь вміння, що ми можемо робити для нього, для царства його.
якщо ми не можемо проповідувати, якщо ми не можемо вийти і сказати вірш чи заспівати пісню, ми можемо просто молитися по наших домівках, ми можемо просто приносити при лице Бога тих, які совершають місію на ниві Божій. Ми можемо просто молитися за таких людей. Я вірю, що Господь буде відповідати на наші молитви. Це, можна сказати, якийсь такий незамітний дар. Просто стояти і молитися. Ніхто не замічає мене, коли я молюся вдома, коли я закриваю кімнату, я продовжую молитися за місіонерів, чи за проповідників, чи за служителів. Але я вірю, що в той час Бог знає і цей, такий, можна сказати, якийсь мізерний дар, він може бути перед лицем Бога великим, великим даром, великим талантом. І коли ми прийдемо в небо, ми, може, будемо думати, ми нічого не змогли зробити на цій землі, ми не змогли поїхати на місійну поїздку, ми не змогли сказати проповідь, але ж наша молитва, якою ми молилися, вона підтримувала руки місіонерів, вона підтримувала руки служителів. І через ці руки Бог приводив до покаяння багато людей. Одного разу я чув таке свідчення. Одна молода сестра, вона роздавала брошури, вона підійшла до театру, і це було в Бразилії, і вона роздавала брошури для людей, на яких були записані стіжки із Біблії. І там був один банкір, який проходив і взяв цю брошуру. І коли він прийшов додому, він рішив дослідити, що там було написано. Він приобрів для себе Біблію і почав читати неї. Коли він почав читати Біблію, Господь відкрив йому очі його, і він покаявся перед Богом, і він став видатним проповідником, знаменитим проповідником, через якого тисячі людей в Бразилії покаялися. Казалось би, якась така справа, я буду стояти, я буду роздавати ці брошури, а хто їх буде читати? А може хтось їх візьме, кине в гарбі чи десь викине їх і не буде їх читати? Але може той бути, який візьме той брошур, він може її прочитати, і через це Слово Боже Бог проговорить його серце, і через його покаяння можуть приходити тисячі людей до Бога. І ми можемо думати в серці своєму, я нічого не зробив, я просто роздавав брошури. Але я хотів би нас підбадьорити, що всяка справа, яку ми робимо для нашого Господа, вона є велика в очах нашого Бога. Чи те була б якась мала справа, чи те була б якась велика справа, вона є велика в нашого очах нашого Бога, і Господь буде робити те, що ми не зможемо зробити, ми не можемо зробити. Ця молода дівчинка, вона не змогла його привести в служіння. Вона зробила те, що вона могла зробити, вона просто дала для нього цю брошуру. Але Господь зробив те, що не могла зробити ця дівчинка. Ми також не маємо покладатися на свої зусилля, на свій розум, на свої сили, і покладати це в серце своє, що якщо я буду проповідувати, тисячі людей будуть каятися, якщо я буду роздавати ці брошури, мільйони людей будуть приходити до Ісуса. Ні, так не може бути. Ми маємо просто віддавати те, що ми не можемо зробити, в руки нашого Господа, і Господь буде робити ту справу, якою ми не можемо зробити. І слідуюче місце, яке я хотів би зачитати, це буде перше послання до Коринфян, 9 глава, 19 вірш. «Ібо, будучи свободен от всех, я всем поработил себя, дабы больше приобрести. Для иудеев я был, как иудей, чтобы приобрести иудеев. Для подзаконных был, как подзаконный, чтобы приобрести подзаконных. Для чуждых закона, как чуждый закона, не будучи чужд закона пред Богом, но подзаконен Христу, чтобы приобрести чуждых закона. Для немощных был, как немощный, чтобы приобрести немощных. Для всех я сделался всем, чтобы спасти, по крайней мере, некоторых».
Апостол Павло сам за себе говорить, що він все робив для того, щоб приобретати серця для Царства Божого. Він все робив, що було в його силах, для того, щоб ім'я Боже було прославлене тут на землі і там в небі, тими серцями, тими душами, які він приводив до Ісуса Христа. І ще одне місце я буду читати, це буде Римлянам, 12 глава, 4 вірш і нижче. «Ібо як в одному тілі у нас много членів, но не у всіх членів одно і то же діло, так ми многие составляємо одно тіло во Христі, а порос один для другого члени. І як по даної нам благодаті імеємо различні дарування, то імеєш ли пророчество, пророчествуй по мере віри». Имеешь ли служение, пребывай в служении, учитель ли в учении, увещеватель ли увещевай, раздаватель ли раздавай простоте, начальник ли, начальствуй с усердием, благотворитель ли, благотвори страдушием, любовь да будет непритворна. Любовь да будет непритворна. Кожен из нас мы можем служити нашому Господу тим даром, який Господь для нас дав. І кожен із нас має цей дар, і буде той час, коли ми предстанемо перед нашого Бога, і кожен із нас, я вірю, що ми дамо відповідь за цей дар, за цей талант, який Господь для нас вручив, тому що Ісус, Він, приводячи цю причту, також говорячи до нас, до християн, які живемо в теперішній час, і ця прищта говорить про те, що буде той час, коли кожен із нас стане перед Господа і дасть відповідь за свій талант. Бажання мого серця, щоб ми були в числі тих рабів, які отримали ці таланти, і вони повернули їх із возвратом. Талант – це є дар Божий. Бог дарує спосібність для нас. Ми не маємо його присвоювати для себе. Ми не маємо говорити, що це є моє, але всю славу ми маємо віддавати для нашого Господа. Будь-яку справу ми робимо на цій землі. Саме найперше, що в нашому серці має бути, я роблю цю справу в ім'я мого Господа і за любові до мого Бога. І якщо в нашому серці це бажання буде, якщо в серці нашому буде найперше, що я хочу прославити мого Господа, що Він мене полюбив, і я ці всі справи буду робити для того, щоб возблагодарити Нього і за любові моєї до мого Господа. Я вірю, що коли прийде випробування мого діла, моєї справи, тому що кожна справа, яку ми робимо перед нашим Богом, чи ми проповідуємо, чи ми виходимо, співаємо, чи ми їдемо на місію, приходять випробування, люди можуть говорити всякі слова, але якщо ми це робили во славу нашого Господа, тоді ми скажемо: Господи, я робив цю справу в ім'я Твоє, як апостол Павло і Сила, вони були заковані в темниці, і коли їх били, вони просто співали для Господа і славили Його. Чому вони це робили? Тому що вони цю справу робили в ім'я Господа. Вони робили для того, щоб Господь був прославлений, і Господь підкріпив їхні серця, Господь дав радість їм в їхнє серце, щоб вони не осумнилися в цій справі. І коли ми так будемо робити, Господь буде нам давати радість в наше серце, коли прийдуть випробування після будь-якої справи, яку ми будемо робити перед нашим Богом. Господь буде давати в серце наше радість, мир і спокій, і ми будемо твердо вірити, що це, що ми все робимо, це є для слави нашого Господа. Хай в нашому серці горить бажання служити нашому Господу, хай в нашому серці завжди буде вірність для нашого Господа в любій справі, які ми робимо на цій землі. Саме найперше, як я вже говорив, щоби Господь був прославлений через любу справу, яку я роблю. Чи вставати, проповідувати, чи виходити, співати пісні, чи розказувати вірші. Воно кажеться для наших очей, для нашого серця. Я не можу це зробити.
Був час в моєму житті, коли я ніколи не подумав би, що я можу ставати і говорити Слово Боже. Але я молився, і Господь дав мені впевненість, Господь дав мені желання це робити цю справу. І я хотів би підбадьорити всіх тих, в кого є бажання в серці своєму служити Господу, чи то проповіддю, чи то співом, чи то псалмами. Нуждайтеся в Господа, і Господь дасть вам впевненість. Хай нашому Господу буде слава. Амінь. Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, благословене ім'я Твоє святе. Ми дякуємо Тобі, що ми в мирі, в злагоді можемо зібратися в домі Твоєму для того, щоб прославляти ім'я Твоє святе. А Ти нас, Господи, благословляєш через Слово Твоє, Господи. І ми віримо і знаємо, що Ти не оставиш, що Ти будеш благословляти, що Ти будеш завжди з нами, де б ми не були, бо Ти сказав в Слові Своєму, що я прибуду з вами і буду з вами. І ми віримо, що Ти з нами є, Господи. І я прошу благословіння Твого надальше на це служіння, благослови співаючих, проповідуючих, Господи. Слово Твоє, благослови всі, які зібралися в ім'я Твоє для того, щоб прославити Твоє, Господи, ім'я, а не наше. Хай імені Твоєму буде слава. Амінь. Ступа дня на свій дьон, свій дні, ночі,
а трубная мелодія, звук труби. Вперед, місіонери, їхать до Індії. Бачите, як сьогодні гарно будуть проважати нас, і вже проважають. Будь ласка, молодь, можна вже виходити допереду. Я скажу декілька слів. На сьогоднішній день вони приготовили тільки 3 псалми. Більше, звичайно, можна було би співати, але за винятком часу вони будуть співати тільки 3 псалма. Цей раз наша група, як ніколи, для мене є велика. В нашій групі 19 людей, переважно це молодь. На сьогоднішній день їх буде 15, або є 15 в нашій церкві. І остальних, хто на Україні, хто в других штатах, немає. Будь ласка, вони заспівають 3 пісні. Після того, як молодь заспіває 3 псалма, в нас буде общий псалом від хору і буде збор на нужди нашої церкви. Завжди ми робимо кожної неділі збор на нужди церкви. Брат Василь Полівода говорив в началі, що при заключенні собрання ще буде один збор. Благословляти будемо братів і сестер в Індії. Будь ласка, молодь. Yeah.
Братья, будь ласка, зараз збор на нужди нашої церкви. Для загального співу встанемо всі разом і співати пісню. Радію я і торжествую. Радію я і торжествую, спасений я кров'ю Христа. Христа Ісуса прославляю, як вірне Його я життя. Ісус Христос мене звільнив і дав мені вічне життя. Гріхи простив, крові облив і нині я Боже життя. Ісус Христос мене звільнив і дав мені вічне життя. Гріхи простив, крові облив і нині я Боже життя. Спасений я в Христі Ісусі, словами не можна сказати. Він смерті моїх позивився і любов ним провав. Ісус Христос мене звільнив і дав мені вічне життя. Він простив, крові облив і нині я Боже життя. Ісус Христос мене звільнив і дав мені вічне життя. Він простив, крові облив і нині я Боже життя. Кінець мій готовий, я знаю, вічний поселя Христа. Я з вірою Христа чекаю, щоб з ним пробувати. За те, що Христос нас умив в своїй крові і спас нас, скажемо слава Богу. The fact that Jesus Christ washed us in his blood, let us say praise the Lord. Алілуя. Алілуя. Я думаю, що дехто подумав, що і Діма теж їде в Індію. Maybe some of you thought, is Dima really going to India? Да, я їду в Індію. Yes, I'm going as well. Я давно хотів. I've wanted for a long я time. Я мріяв про це. I was dreaming about this. Назбирав грошей. Collected some money. І їду я в Індію цей раз. And I'm going on the missionary trip this time. Потребую вашого благословення так само. I'm wanting your blessing as well. Ваших молитв. In your prayers. Дякую Богу за таку можливість. And I'm thankful to God for this opportunity. Хочу поділитися з вами сьогодні словом, яке лежить на моєму серці. I want to share today a word of the Lord that has been on my heart. Тема моєї проповіді називається «Благовістя – обов'язок кожного християнина». The subject of my sermon today will be «Evangelism is the requirement of each believer or each Christian». І за приклад або за взірець я візьму апостола Павла. And as an example for us today, we will use Apostle Paul. Може, дехто подумає, що це обов'язок апостолів, навіть існує такий стереотип. Maybe some of you will think that this is the responsibility or requirement of the apostles.
І ми так думаємо, бо в нас такий бар'єр є в голові, що це обов'язок спеціальних людей. And we think we have this barrier in our mind thinking that this is the requirement just for big people. Я хочу показати вам дещо з дій апостолів. I want to look into something from the book of Acts. Восьмий розділ, четвертий вірш, написані такі слова. In Acts chapter 4 verse 4 it says Chapter 8, verse 4. Между тем, рассеявшиеся ходили и благовествовали слово. Now those who were scattered went about preaching the word. Между тем, то есть между якимись событиями. Now basically saying in amongst different situations. Вище написано, що Степана побили камінням. Before this scripture it says that Stephen was stoned. Саул терзав церковь. Saul was persecuting the church. Були сильні гоніння на християн. The church had the Christians had many persecutions. А церква тільки зароджувалася. But the church was just being birthed or started. І були сильні гоніння настільки, що люди розсіялися. There was such persecution that the believers they scattered. Розбіглися. They ran in different locations or spots. І, ну, якби це прогнозувало розвал церкви. And you could analyze saying that this brought destruction or the church to be scattered. Налякалися люди. People were afraid. Але не так було. But that was not the outcome. Більше того, even more, перший вірш хочу прочитати для нас. And the first verse I want to read. Коли Савл одобряв убієння Стефана, when Saul got approval to stone Stephen, в ті дні произошло велике гонення на церковь в Ієрусалимі. І всі, крім апостолів, розсіялись по різним містам Іудеї і Самарії. And there arose on that day a great persecution against the church in Jerusalem. And they were all scattered throughout the regions of Judea and Samaria, except the apostles. Як бачимо, що апостоли осталися в Єрусалимі. We see in this situation that the apostles stayed in Jerusalem. А всі інші розсіялися. But the rest were scattered. І проповідували Слово Боже. And they were preaching the word of God. Тобто це не є обов'язок виключно апостолів. So this, as we see here, is not only the requirement of the apostles. Чи євангелистів. Or some evangelists. Чи якихось спеціальних людей. Or specific people. Це обов'язок кожного християнина. This is a responsibility of every single believer. Хоч за приклад ми беремо апостола Павла. Even though today we use Apostle Paul as our example. І ми прочитаємо разом послання апостола Павла до римлян. So today our main scripture that we will read will be the letter that Apostle Paul wrote to Romans. Перший розділ, 14, 15 і 16 вірші. From chapter 1 we will read verse 14, 15 16. And 16. Я должен і єлінам, і варварам, мудрецам і невеждам. Итак, що до мене, я готов благовествовать і вам, находящимся в Риме. Ибо я не стыжусь благовествования Христова, потому что оно есть сила Божия ко спасению всякому верующему, во-первых, Иудею, потом и Елену. Verse 14. I am under obligation both to the Greeks and to the barbarians, both to the wise and to the foolish. So I am eager to preach the gospel to you also who are in Rome. For I am not ashamed of the gospel, for it is the power of God for salvation to everyone who believes, to the Jew first and also to the Greek. Тут апостол Павло дуже авторитетно заявляє свою позицію відносно благовістя. Here Apostle Paul with a lot of authority speaks about his position about evangelism or preaching the gospel. І він зводить свою позицію до трьох таких коротких стверджень. And he brings his conclusion or his argument to three arguments. Я должен. He first says I am supposed to or obligated. Я готов. He says I am eager or ready. Я не стежусь. And he says I am not ashamed. Щоб нам достойно оцінити ці гучні заяви апостола, we must evaluate and these powerful conclusions that Apostle Paul had. Нам необхідно нагадати деякі моменти із його життя і служіння. But first we must remember some of these special moments from his life and ministry. Читаючи дії апостолів, when we read the books of Acts, бачимо, що в Філіппах
Його побили і кинули до в'язниці. We read about Philip being beaten and thrown into prison. В Фесалоніках він змушений був тікати вночі. No, I apologize. In Philippi he was beaten and thrown into prison. В Афінах був осміяний. In Athens he was mocked or laughed at. В Коринфі зустрів дуже великий опір серед юдеїв. And in Corinth he also felt a lot of persecution from people. В Єфесі підняли сильний бунт проти нього. In Ephesus there was also a great arising against him. В Дамаску втікав через вікно в корзині. In Damascus he was escaping saving his life he was leaving through a basket through a window. І при цьому всьому апостол Павло заявляє. And through all these experiences apostle Paul declares. Я должен, я готов, я не стежусь. I am obligated, I am eager, I'm not ashamed. Чому апостол Павло так сміливо заявляє після всього пережитого? Why, how can apostle Paul be so bold in these statements after everything he went through? Тому що він знає, заради чого він терпить. Because he knew for what reason he's going through all this. І швидше всього він пам'ятає слова Ісуса Христа. And even more, I think he remembers the words of Jesus Christ. Які записані в Євангелиста Марка, 8 розділ. That is written in Mark chapter 8. 35 вірш. Verse 35. І хто хоче душу свою зберечь, тот потеряє її. А хто потеряє душу свою ради мене і Євангелія, тот збереже її. For whoever would save his life will lose it. But whoever loses his life for my sake and the gospel's will save it. Ради мене і Євангелія. Whoever will do this for me and for the gospel. Більшості місць Ісус Христос говорить ради мене. In other illustrations Jesus says for my sake. Але тут особлива заява Ісуса Христа. But over here it's a more accurate pronunciation of Jesus Christ. Ради мене і Євангелія. For my sake and for the gospel. Потеряє душу. He will lose his life. Що це означає? What does that mean? Душа в даному випадку має значення життя. His soul in this moment is talking about life. Хто, якщо можна так сказати, потратить своє життя? Who will lose his life, in other words? Або краще сказати, вкладе своє життя. Or in other words, more accurately, gives his life. В справу проповіді Євангелія. For the sake of the preaching of the gospel. Той здобуде собі життя. He will actually gain his life. Той здобуде справжню ціль свого життя. He will actually possess the purpose of his life. І апостол знав, що він терпить ради Ісуса і ради Євангелія. And apostle Paul he understood that he was going through all this for the sake of Christ and for the sake of the gospel. І взагалі благовістя це була ціль життя апостола. And preaching the gospel was the purpose of the apostle's life. Хтось сказав такі слова. Somebody said these words. Дайте людині ціль. Give a person a purpose. Заради якої варто жити. That he has meaning to live for it. І вона зуміє вижити. And he will learn to live. В будь-яких обставинах. In all kinds of obstacles of life. Це те, що було з апостолом Павлом. And this is exactly what happened to Apostle Paul. Що ж ці три гучних заяви значать для нас сьогодні? What are these three declarations that Apostle Paul had? What do they mean for us today? Який зміст апостол Павло укладав в них? What did Apostle Paul himself dedicate his life in? І так, перше, номер один. So first of all, the first one that we mentioned. Я должен і єлінам, і варварам, і мудрецам, і невеждам. He says that I am obligated for the Jews, for the Greeks, for the wise and for the foolish. Почуття боргу або чувство долга ніколи не лишало апостола Павла. The feeling of debt or being a debtor has never left him. І тут протиставляючи ці групи людей, and he introduces these different types of people. Він тим самим говорить, he also is basically saying, що благовістя, that evangelism or preaching the gospel, не обмежується. It does not have barriers. Ні національністю, not has no national barriers. Не соціальним статусом, not with your social position on this earth. Не рівнем освіченості, not with your education level.
Ми ж розуміємо, що ці люди ніколи не давали в борг апостолу Павлу. We know that these people never gave anything to Apostle Paul. І Павло в них не брав ніколи в кредит. And Apostle Paul never took anything from these different types of people that he mentions. По суті, апостол Павло винен перед Богом. He was only in debt before God. Нам усім і кожному зокрема. For each one of us, specifically each one of us. Через Ісуса Христа. Through Jesus Christ. На Голгофі. On the cross of Calvary. Богом даний. Through God was given. Великий кредит довіри. A great credit of faith. Чи оправдаємо ми цю довіру? Will we justify this credit? Залежить від кожного із нас окремо. It is the responsibility or answer that each one of us will have. Кожен із нас особисто відповідає за це. Each one of us personally will be answering about this. І оправдання перед Богом. And justifying this before God. Для нас не існує. Does not exist. Чи відчуваємо ми себе боржниками перед Богом? Do we feel like debtors before God? Щоб свідкувати сьогодні усім людям. In the case of witnessing to all people. Чи ми маємо чувство долга в плані благовістя? Do we feel like the responsibility or the debt upon our shoulders of evangelizing or preaching the gospel? Нехай це питання залишиться риторичним. May this question continually rises up in our mind. Що ми думали про нього? That we would consider and think about it. Я думаю, що ми розуміємо. I think that we understand. Що більшість того, що ми слухаємо тут в неділю, most of the sermons that we listen here on Sunday, ми зобов'язані виконувати в понеділок. We are supposed to fulfill them Monday. І тому візьмемо це собі. So we will take this sermon в наш розум, into our mind, в наше серце, into our hearts, і в наш дух, and into our spirit. Наступна заява апостола Павла. The second declaration of Apostle Paul. І так, що до мене, я готов. And he said, what is it for me? I am ready. Ніби він говорить, ви собі як хочете, а я готовий. In other words, he was saying, you can do whatever you want, but I am ready. Виникають такі закономірні питання. These kind of questions arise from this. До чого готовий? What are you ready for? Коли ти готувався? When did you get ready? Наскільки ти готовий? For how long are you prepared or ready for? Цими самими словами апостол Павло проголошує. With these words, Apostle Paul, he declares. Що він і надалі готовий страждати за справу благовістя. That he is ready to continue to suffer for the sake of the gospel. А також це означає. And but it also means. Що пережиті труднощі. That the past obstacles or pain that he lived through. І були підготовкою апостола Павла. They were actually preparing him. Для подальшого звершення благовістя. For the continual preaching of the gospel. В кожній окремій ситуації. In each specific circumstance. Павло набирався. Apostle Paul, he would gain. Терпіння. He would gain patience. Витримки. Perseverance. Мудрості. Wisdom. І досвіду. And knowledge. Цініть кожну ситуацію, яку Бог вам дає. And same for us, we should cherish each obstacle or moments of life that we have. Аналізуйте і робіть висновки. Bring all kinds of conclusions and analysis out of those situations. Щоб запасатися необхідними якостями. That we would gain some important secrets out of that. Це виглядить як тести. This is, in other words, a test. Перед головним екзаменом. Before the final test. І Павло говорить кінці кінців, я готовий. And Apostle Paul, he says, I am ready or eager. Це не так, що він мав якийсь час готуватися, був вільний від усього. Does not mean that he has some free time and he prepared himself. Щоб готуватися до благовістя. That he would prepare himself to preach the gospel. Він життя йшло. Life would continue. Служіння продовжувалося. His ministry was continuing. І під час цього він готувався. And during this process he was getting ready and терплячи eager. Це все. Being patient and переживаючи це все. Being worrying through all this process. Він розумів, що він готується до чогось більшого. He understood that God is preparing him for something greater. І коли в його життя and when to his life прийшов головний екзамен, came the final test, він його здав. He passed it. Він в кінці говорить, he says in the end of his life, всі мене залишили. Everybody left me. Хтось возлюбив світ. Some of my friends, they loved the world more. Хтось осів в якихось місцях. Somebody found places to live and stay at. Пустив якісь коріння. He started his families and so on in some places. Хтось якийсь бізнес заснував. Somebody maybe started some kind of business. Люди
розміняли себе. People, they changed. І Павло залишився сам. And Apostle Paul, he stayed by himself. Але він каже: Господь укріпив мене. But he says, but the Lord strengthened me. І я залишився вірний йому. And I stayed faithful to him. Я зберіг вірність йому. I kept my faithfulness to God. Він здав свій екзамен. He passed his test. На вірність благовістю. About the faithfulness of proclaiming the gospel. На вірність Євангелії. On the faithfulness of evangelism. Він знав, що це все йому знадобиться в майбутньому. He understood that all these obstacles would become useful for him in the future. Щодо нас, апостол Петро записав такі слова. Concerning us, Apostle Peter, he says these words. 3:15. In 1 Peter 3:15. Господа Бога святіть в серцях ваших. Будьте всегда готовы всякому требующему у вас отчета в вашем уповании дать ответ с кротостью и благоговением. But in your hearts honor Christ the Lord as holy. Always be prepared to make a defense to anyone who asks you for a reason for the gospel that is in you. Yet do it with gentleness and respect. Будьте всегда готовы. He says, always be prepared. Чи готові ми благовістити завжди? Are we always prepared to witness to people? І всякому, як тут сказано. And to every single one, as it says here. Як ми готуємося до благовістя? How are we preparing ourselves to witness or preach the gospel? І чи взагалі готуємося? Or even more deeper, are we even getting prepared? Чи готові ми перенести те, що потрібно? Are we ready to go through what is needed to go through in this process? Видержати і терпіти заради Євангелії. To be patient and to preserve in the sake of the gospel. Учні розсіялися під час гонінь і проповідували слово. The disciples, they scattered during persecution, but they continued to preach. І вони не боялися. And they weren't scared. І вони не злякалися. And they did not fear. Ми переходимо до наступного з тезиса, гучного тезиса апостола Павла. Today we bring it to conclusion of the main thesis of Apostle Paul. І це остання його така гучна заява. And that is the third main declaration of his life. Ібо я не стижусь благовіствування Христова. He says, for I am not ashamed of the gospel of Jesus Christ. Чому апостол Павло так заявляє? Why does Apostle Paul declare this? Тому що він знав. Because he knew. Сором або стид, shame or embarrassment, якраз дуже часто являється великою перешкодою. It is often a great hindrance на шляху благовістя. To the preaching of the gospel. Одною з найпоширеніших причин, one of the biggest reasons, чому кожен із нас, that each one of us, не свідкує про Ісуса, we don't witness to others about Jesus Christ, є саме стид. Because we are embarrassed. Ми стидаємося. We are embarrassed of that situation. Ми переживаємо. We're worrying. Ми багато думаємо. We're thinking constantly about it. І в нас немає сміливості. And we don't have enough boldness. У нас немає відваги. We don't have enough boldness, let's say. Бог нам дає дерзновіння сьогодні. God has given us boldness today. В Дусі Святому. In the Holy Spirit. Як першоапостольській церкві. As the first apostolic church. Дух Святий. The Holy Spirit. Дав силу і відвагу. Gave them strength. Пам'ятаєте, що саме перше Ісус Христос сказав? Remember what Jesus Christ said first of all. Коли на вас зійде сила Духа Святого, that when the Holy Spirit will come upon you, то ви станете мені свідками. And it says that you will be my witnesses. Ось для чого нам даний Дух Святий. This is the purpose why we have the Holy Spirit in our lives. Ось для чого він зійшов на кожного із нас. This is the reason why the Holy Spirit came upon each one of your lives. Щоб ви мали силу і відвагу. That you would have strength and power. Проповідати кожному і всякому про Ісуса Христа. That you can preach to every single person and all types of people. Сьогодні ця першочергова задача. This is the first and most important responsibility. Церкви Ісуса Христа. The Church of Jesus Christ. Відвинути на задній план. Today this most important aspect is put into the last plans of our life. Ми готові жертвувати. We're ready to give money. І це правильно. And that is also right to do. Ми готові приходити в церкву. We're always ready to come to church. Ми навіть готові взяти якесь служіння в церкві. We're ready to do some kind of volunteer work or ministry in church. Але дуже часто. But very often. Відмовляємося. We are we're not agreeing to. Від особистого благовістя. From personal witnessing to people or preaching the gospel.
Тому що стидаємося. Because we're embarrassed or ashamed. А нас ці люди знають. People know us. А що вони про нас подумають? What are they going to think about me then? А з чого почати? How do I even start? І так ніколи не засвідкуємо. And we never take that step to witness. А можливо, з деякими людьми? But what if some of these people? Ми зустрічаємося тільки один раз в житті. We meet them once in our life. І коли будемо стояти перед Богом? And when we stand before God. Вони нам скажуть: They will say to us. Він мені не засвідкував. He did not witness to me. Вона мені не розказала про тебе. This person did not tell me about you. Як ми будемо дивитися тоді в очі цим людям і Богові? How are we going to look into the eyes of these people or into the eyes of God at that moment? Павло ніколи не соромився благої звістки. Apostle Paul, he was never ashamed of the gospel. Хоча в його часи, even though in his time, часи грецьких філософів, in the time of Greek philosophers, часи римських ораторів, in the time of the Roman declarers that were preaching, проповідь про Христа, the sermon or gospel of Jesus Christ, була безумством і божевіллям. It was looked as something really fool, like a lot of foolishness. Одного разу, during one time, Павло стояв перед царем Агрипою, Apostle Paul, he stood before the king Agrippa, і прокуратором Фестом, and before a governor, another governor. Він був прокуратором Юдеї на той час. He was the governor of Judea of that time. Ви можете прочитати про це в Діях апостолів. You can research this in the book of Acts. І слухаючи апостола Павла, and they were listening to Apostle Paul, цей прокуратор Фест, this governor, вигукнув. He declared. Безумствуєш ти, Павел. He says you're speaking in foolishness, Paul. Большая ученость. A lot of knowledge доводить тебе до сумасшествия. Is bringing you to just losing your mind. Павло каже: "Ми зробили з безумних Христа ради." And apostle says that we've become foolish in the sake of Christ. Чи готовий ти особисто сьогодні? Are you ready today personally? Бути безумним Христа ради. To look in the eyes of people as foolish in for the sake of Jesus. Чи розумієш ти, що це означає? Do you fully understand what this even means? В одному місці апостол Павло говорить. In a different spot apostle Paul he says. Якби аналізуючи своє служіння. Like looking at his life and analyzing his life. Ми зробили позорищем. He says that we were like an embarrassment для мира, for the world, для ангелов, for the angels, і для людей, and for the people. І люди дивляться на нас. People are also looking at us. Вони вважають нас нерозумними. They could consider us as foolish. Ненавидять нас. Some of them will hate us. Не люблять нас. They will not love us. Даже Ісус Христос сказав. And even Jesus Christ, he says, прийде час. The time will come. І наступає вже. And that time is coming quickly. Що люди, вбиваючи вас, people that will kill you, будуть думати, they will think, що вони служать Богові. That they are serving God. Чи готові ми до цього? Are we ready for this kind of life? Чи налаштовуємо ми себе так? Do we consider ourselves in these positions? Наскільки ми відкриті до цього? How open is our heart towards this? Страждати, to suffer, і не стидитися, and not to be ashamed, Ісуса, Jesus Christ, і його Євангелії, and his gospel. При тому всьому, in all these obstacles, що Павло переживав, that apostle Paul was going through, він ніколи не соромився. He was never ashamed. Ні Ісуса, he was never ashamed of Christ. Ні його Євангелії, not his gospel either. Марка 8:38. In Mark, back to Mark 8:38. Христос робить дуже серйозну заяву, або таке ствердження заявляє для послідовників своїх. Jesus gives a great declaration or a responsibility for his followers. Ібо хто постидиться мене і моїх слов в роді сьом, прелюбодейном і грешном, того постидиться і Син Человеческий, коли прийде в славі Отца Своего со всеми святими ангелами. For whoever is ashamed of me and of my words in this adulterous and sinful generation, of him will the Son of Man also be ashamed when he comes in the glory of his Father with the holy angels. Хто постидиться мене? For whoever will be ashamed of me, і слов моїх, and of my words. Ми повинні заявляти, we're supposed to proclaim, що ми віримо в Ісуса Христа, that we are believers who believe in Jesus Christ, як єдиного Бога і Спасителя, as the one God and Savior, і в його слово, and we believe in his word, в Євангелію, into the gospel, яку ми будемо проповідувати, the one that we're supposed to be preaching, кожному, to every single person, кого пошле на нашому шляху Господь. That God
puts on our path in our lives. Не соромтеся, брати і сестри. Dear brothers and sisters, do not be ashamed. Ісус не посоромився. Jesus Christ was not ashamed. Висіти на Голгофі. To hang on the cross. За кожного із нас. For you and I. Роздягненим. He was naked. Бути позорищем. It was an embarrassment. Бути приниженим. He was lowered. Бути опльованим. He was spit at. Йому не було стидно. This was not shameful for him. Тому що він дивився в майбутнє. Because he was looking to the future. Він дивився на нас. He was looking at you. Він дивився з перспективи неба. He was looking from the perspective of heaven. Про кожного із нас. Concerning each one of us. Він знав, що прийдуть сотні і тисячі. He knew that thousands and hundreds of thousands will come. Які понесуть його звістку. And they will take his word. Євангеліє. Of the gospel. По всьому світу. To all the nations. В кожну країну. To all the nations. В кожне місто. To all the different parts of land. Кожне село. To every village. В кожну домівку. To every house. І в кожне серце. And to every heart. Чи готовий ти сьогодні? Are you ready today? Чи не боїшся ти сьогодні? Are you afraid today? Чи не стидишся ти сьогодні? Are you ashamed today? Ісуса. Jesus Christ. І його Євангеліє. And his gospel. Моє бажання сьогодні. My heart's desire today. Нагадати вам всім. To remind each one of us. Наш святий обов'язок. That this is a holy responsibility. Як церкви в цілому. As a church in full. Так і кожного окремо. And individually each one of us. Благовістити спасіння. To preach the gospel. Всім людям. To all people. Яких ми сьогодні зустрічаємо. That we encounter in our lives. Перше послання Коринфянам. Останнє моє місце. The last word that I want to leave today. 9 розділ. Is going to be Corinthians. 1 Corinthians chapter 9. 16 і 18 вірші. Chapter 9, 16 and 17. Ібо если я благовествую, то нечем мне хвалиться, потому что это необходимая обязанность моя. И горе мне, если не благовествую. Ибо если делаю это добровольно, то буду иметь награду. А если не добровольно, то исполняю только веренное мне служение. За что же мне награда? За то, что проповедуя Евангелие, благовествую о Христе безмездно, не пользуясь моей властью в благовествовании. For if I preach the gospel, verse 16, that gives me no ground for the boasting, for necessity is laid upon me. Woe to me if I do not preach the gospel, for if I do this of my own will, I have a reward. But if not of my own will, I am still entrusted with stewardship. What then is my reward? That in my preaching I am present, that in my preaching I may present the gospel free of charge, so as not to make full use of my right in the gospel. Апостол Павло говорить. Apostle Paul here is saying. І ми ці слова маємо прийняти особисто в свій адрес. And we should take these words personally directed towards us. Вони стосуються кожного нас особисто. They are specifically speaking to each one of us. Якщо я звіщаю Євангелію, if I am preaching the gospel, якщо я свідкую іншим людям, if I am witnessing to other people, я нічого необикновенного не роблю, I'm not doing anything special, щоб мені цим хвалитися, that we should be boasting about this. Я роблю те, що я повинен робити, I am doing what I'm supposed to be doing. Я роблю те, до чого я покликаний, I am doing basically what I was called to do. Я роблю те, для чого я спасений. I am doing what I was for the reason why I was saved. Як в одній пісні сказано, as one song says these words. Тот, хто спасен, the person that is saved, призван спасати. He is called to save others. Тот, хто спасен, the person that is saved, призван спасати. He is called to save others. Як ми сьогодні добросовісно виконуємо це завдання? How consciously are we fulfilling this responsibility in our lives? Яке на нас покладено? That is put upon our lives. Ісусом Христом. Given to us by Jesus Christ. Тому мені хочеться підбадьорити вас. So today I want to encourage each one of you. Заохотити вас. To grab your attention. Кожного окремо. Each person individually. Я молився про це слово. I was praying about this message. Я постився про це слово. I was praying and fasting for this word. Щоб воно лягло в кожного серця. That it would fall into our hearts. Щоб воно попало в ваш дух. That it would fall into our spirits. І принесло серйозні переміни. And it would bring great changes to our lives. Щоб воно розбило всі стереотипи. That it would destroy all stereotypes. Яких ми собі настроїли. That we have put into our mind. В когось сатана щось настроїв. That Satan maybe put some thoughts in your mind. І ми створили якісь бар'єри. And we've built these barriers around our life. І відгороджуємося від світу. We protect ourselves from the world. Не в тому, в чому треба.
not in what we should be protecting ourselves. Є речі, в яких стид потрібний. There is something that we should be protecting ourselves from. Є речі, яких ми потрібні соромитися. There is things that we should be ashamed of. Але в Євангелії, but concerning the gospel, ми не повинні соромитися. We shall not be ashamed. Не повинні стидитися. We should not be embarrassed. Не повинні боятися. We should not be afraid. Тому що ви знаєте, because we know, де участь малодушних, where the participation of the weak, і боязливих, and the fear and the fearful. Читайте в Відкритті. You can read that in Revelations. Там чітко ясно записано. It says specifically about those people. Боязливих же і невірних. The fearful and the unfaithful. Участь. They participate. Озере огненном. In the lake of fire. Мені хотілося б, щоб не страх нами рухав. I want us to move not by fear. Але любов до нашого Господа Ісуса Христа. But with love to our Lord Jesus Christ. Наше бажання віддячити йому. Our desire is to give our debt back to Christ. Оправдати ту довіру, and fulfill that what he gives us. Яку він оказав до кожного із нас окремо. The responsibility that he put upon each one of us, that we would fulfill it. Нехай Господь допоможе нам. May the Lord help each one of us. І благословить нас. And may he bless each one of us. І Дух Святий дасть нам сили. And may the Holy Spirit give us strength. Мати сміливість і відвагу. To be bold. Проповідувати Євангеліє. To preach the gospel. З дерзновінням. With boldness and courage. Кожному, хто нам зустрінеться. To each person that we encounter. Амінь. Amen. Слава Богу, браття і сестри. Ми приблизилися вже до часу, щоб звершити молитву. А ми хочемо, щоб ви звершили віддільно за нас молитву. Пізніше ще буде друга молитва за нужди, обично, як ми маємо в церкві, і будуть об'яви. А зараз ми будемо мати молитву. Я не буду вже говорити проповідь. Обично то прийнято, щоб той, хто їде, щоб сказав проповідь, щоб розположити серця народу, і тоді гарно жертвують. Я думаю, що достатньо. Я вже проповідував в церкві, і більшим я вже і краще не скажу проповіді. Я хочу всього-навсього всіх вас подякувати, нашу славі, Gospel Church, дорогі є церкви, за таку гарну піддержуючу сторону вашого життя, благословіння, коли від'їжджають групи на місіонерські поїздки, куди би то не було. Звичайно, це вже 12 років славі Gospel Church. Ми трудимося в Індії. Для мене це 14-та поїздка, якщо Бог дозволить її звершити, тому що я деякі роки їздив по два рази. Ну, в общому, це 12 років пройшло, як наша церква трудиться в Індії. І я хочу сьогодні всіх вас подякувати. Я собі думав, кому? Хто? Вся церква. Усі жертвують. Усі, хто-то є спонсор дітей, хто-то жертвував на мотоцикли, хто-то на молитвені дома, на Біблії. І велика жертва нашого народу. Я навіть собі, знаєте, що подумав? Якщо за 12 років, група в середньому 10 була людей кожного разу, то скільки це вже було нашого там народу, з нашої церкви. А якщо хочете знати трошки про фінанси, то до 10 додавте ще 10, і це буде теж в середньому, скільки ми вже пожертвували, це таких офіційних грошей. І тому гарна наша церква, благословені ви, добрі ви, і хай вас Бог благословить. Ми не мали грошей у цього року, я дуже і дуже переживав. Ну, не було грошей. Збор, не знаємо, який буде. Залежить від вас, як ви пожертвуєте. Обично ми завжди мали великі гроші. Дві неділі тому назад ви так гарно пообідали, вас так гарно наші сестри покормили, і це викотилося або виросло більше, як 6 тисяч доларів. То якщо ви хочете повторити такий ще обід, хочете ще так пообідати, ніколи не жалійте. В ресторанах платите всякі там, як воно називається, тіпси і так далі, то це був, знаєте, такий Божий, благодійний обід. Ви маєте представляти, що я їм плачу гроші, а радом зо мною сидить сирота, який буде тільки в Індії обідати. Ми завжди сирот кормимо, коли ми приїжджаємо таким спеціальним обідом, а спонсори цілий рік. Тому всім вам велика благодарність і, звичайно, просьба і цей збор, і молитвою благословіть. Буде мати слово до молитви старший пастор,
я предоставлю групу, яка відправляється до Індії. Ми будемо з вами ще дві неділі. Поїздка буде 13 аж жовтня. Слідуюча неділя вечеря, на слідуючу неділю після вечері другий проєкт, що ми будемо якби жертвувати. І тому ми так і збрали, щоб сьогодні провести собрання і щоб ви нас благословили. То якщо ви будете бачити мене ще в церкві, то це не значить, що я не поїхав. Ми будемо їхати 13 октября. Значить, я зараз предоставлю групу. Група, по правді, ну, на цей раз така немаленька група, і тому ми її розділили на дві частини. Ми не будемо їхати всі разом і один одному там, ну, як ти казати, мішати. Їде проповідник, хай проповідає, їдуть співаки, хай співають. Значить, за першу групу, яка їде до пастора Аджі в Сілігурі, де ми були прошлого разу, буде відповідати брат Богдан Максимчук. Ми його попросили, він вже має опит, він був в Індії, в Африці. Він буде старшої групи. І давайте я вам зачитаю, хто буде їхати із групою з Богданом. Значить, Богдан Максимчук, їх 10 чоловік. Потім Діма Абрамович зможе сказати свої самі лучші проповіді, таку як сьогодні, ну для пастирів, тому що для простих людей в Індії він буде говорити в собранні легші проповіді. А це пасторський рівень і дуже гарна тема. Він буде говорити там більшість для пастирів, для студентів, які вчаться на пастирі, молодіжна, пасторські конференції і так далі. Ровім Боровець рішив себе і спитати, наскільки він сильний. Їде на 2 місяці, представляєте? Ми його залишаємо там. І якщо група брата Петра Рачука приїде, то заберуть. А якщо не приїде, перезимуєш. Хай його Бог благословить. Він вже має опит трошечки, вже не раз був в Індії, так що він залишиться, поки не приїде друга група в декабрі місяці. Значить, Маргарита Момотюк, вже третій раз в Індії, вона в нас, ну, секретар, адміністратор, дуже багато роботи робить. Візи, це стільки, з цим індійським посольством, стільки там клопоту, стільки візи, білети, і тому вона потрудилась. Маргарита, thank you very much. Вона буде для Богдана, ну, таким помочником, ну, не духовним, може, сильно, таким організаторським, тому що вона смарт. Добре. Значить, Рахіль Василевич, вже третій раз. Де Рахіль? А, Рахіль, вже третій раз в Індії. Ну, мама пускає. Я давно просив, щоб до Тані говорив, не може з Матвієм їхати, сидіть вдома, давайте Рахіль. Пускає сьогодні Рахіль, і потім, значить, їде Таня Павлович, вони двох сьогодні співали. І остальні з їхньої команди, Ігор брат з України, я його ще не бачив, і Надя, і Алла, сестри, вони не з нашої церкви, це будуть в цій команді. Ну, в другій групі трошечки виглядає посложніше. З моїх синів ніхто не їде помагати мені, тому що в Даніка народилася бебічка, Саша ожидає бебічку, а Сергій був прошлого разу, Давид ще маленький, Руслан задумав женитися і так далі. Така ситуація, що помочника немає. Але що ви думаєте робить лідер? Він, знаєте, він приймає таке рішення конкретне. Знаєте, хто їде допомагати мені? В нашій команді вперше буде мама Ліля. Мама Ліля їде, і я хотів би, щоб вся команда наша, щоб ви знали, тому що мене приймали гран-папа. Ні, це не їде гран-мам, це їде мама Ліля. Ми будемо відвідувати в нашій програмі 4 сирітських дома, 2 дівчаток, 2 хлопчики. І я думаю, що вона, я сьогодні вранці сказав, ти або закриєш Індію для мене, або продовжиш. Тому що жінка, вона влияння має побачить. Так що вона йде в нашій команді. Ну, понятно, з ким ж буде їхати? Зі мною буде їхати. Значить, сестра Свєта Псарьова, Андрій Францевич, він там з краю співав другу пісню, чи третю вже. Потім Кристина Шевчук, вже другий раз їде, слава Богу. Я так кажу, якщо один раз поїхали в Індію і більш не їдуть, то хто були, так як написано в візі, туристи. А якщо їдуть 2 і більше, то вже євангелісти. Кристина, хай Бог благословить.
Потім у нас є дві Аліни. Аліна Синюк, Аліна Губарик. Ну, внуки вже допомагають. Слава Богу, що вони їдуть. І Павел Денисенко. Так, Денисенко, правильно. Ну, я думаю, що хто довго в церкві, то знаєте таку фамілію. Він нас, ну, такий гарно, чоловік гарно співає, це вже добре. Проповідувати буде. Ну, ще професіонал, я так казав, завжди називав його відеобой. Він буде сйомщик в нашій команді. Хай Бог благословить. І Володя Хрипта вже додому, напевно, доїхав. Він теж буде в нашій команді. Значить, я дуже майфіл такий сорі, я вже говорив, у нас молоденька сестричка, маленька не може, тому що мала їхати з нами в Індію, 20-та, і по причині не всіх документів батьків в порядку, і вони не можуть її дати пермішен, щоб вона їхала в Індію. То я сказав вже, і ще раз кажу, сорі, Лілічка, я вже говорив їй, що дасть Бог жити в слідуючій команді, в слідуючому році, якщо буде їхати, ти будеш одна із перших, щоб їхати до Індії. Ось так виглядає наша група. Ну, ще що скажу, ми планували 20. Якщо хтось є тут на цьому місці, у вас віза відкрита і проповідь, ну, Діми Абрамовича вас торкнулася, ви можете їхати 20 у нашій команді. І, або якщо хтось хоче їхати в Сан-Франциско і за один день відкрити візу, very welcome to you. Добре, значить, зараз буде молитва, я просив би, ти будеш, хай зараз виходять? Так, да, ви проходьте всі допереду, ті, хто їдете до Індії. Нас має всіх разом, тут і буде 15, четверо людей, вони приєднаються пізніше. Виходьте всі допереду, буде коротке слово пастора і звершимо молитву. Мій філовець забувся, вау, thank you, Таня. Ну, назад приїдемо, то не забуду. Як я так? Вибачай мене досі, очки не помогли. Церковь дорогая, мы будем нашу молитву совершать за наших друзей, которые будут отправляться на Индию через несколько недель, желать им благословения, чтобы Божья охрана, забота была с ними и чтобы они были успешны в своем служении перед лицем Господа, чтобы они действительно послужили для того, чтобы люди, которые проживают там, кто-то из них мог открыть свое сердце для принятия Христа. И это и есть блаженство, когда Царство Божие пополняется спасенными людьми, и особенно зная, что через наших людей и славянского народа люди Индии приходят к Господу. А брат Дима говорил, кто-то сказал такое выражение, что спасенный призванный для того, чтобы других спасать. А я вспомнил слово, которое в Ветхом Завете записано в отношении прокаженных. Вы помните, когда в Сирии был, в Израиле был голод весьма великий, сирийцы окружили Израиля, и так было, что люди покупали то, что, кажется, невозможно было бы кушать. И четыре прокаженных, которые находились вне стана, настолько голодные были, что все-таки решились на такой большой риск пойти. Мы должны пройти в город, и если нас там убьют, то значит, такая наша уже судьба. Мы будем убиты. Но все-таки мы хотим кушать. И сказано, они пришли туда, где сирийцы находились, и не казалось, ну, будем говорить, врагов, а повозки, которые там были, наполненные, возможно, зерном или хлебом, стояли полные, они возрадовались, пища есть, начали кушать. И один на другого посмотрели, возможно, уже с улыбкой посмотрели, и говорят по-простому,
мы неправильно делаем. Зная, что наши братья, зная, что наши сестры находятся в городе, умирают от голода, и мы только кушаем и промолчим, что есть пища там в стане, где когда-то сирийцы находились, а теперь их нету, а на повозках так много пищи. И они назвали этот день днем великой радости. Кто-то правильное тоже сказал выражение следующее, что наша проповедь заключается в этих нескольких словах. Как нищий сказал нищему, где найти кусок хлеба? Дорогие, мы призванные говорить о блаженстве, которое мы получили от Господа. Мы призваны сказать людям, где взять хлеба жизни. Я даже сам себе подумал в моих размышлениях. Это вторая страна после Китая, такая многочисленная, 1 миллиард 140 миллионов. Насколько я знаю, в Китае 1 миллиард 400 миллионов людей. Вы подумайте, какая это многочисленная страна людьми, какое великое идолопоклонство там. Однако же люди со всех стран мира направляются в эту страну для того, чтобы сказать, где найти хлеб духовный, чтобы не умереть, как найти свет, который просвещает разум человеческий, дорогие. Я радуюсь тому, что брат Борис, братья-служители из нашей церкви, другие братья, молодые, сестры, пожелали такое служение совершать. Это есть труд благовестника. Сказать, где найти правду, где найти хлеб духовный, где найти спасение свое. Я искренне желаю благословения для группы, которая будет отправляться. В псалмах Давида сказано слово следующее. «Господь, свет мой и спасение мое, кого мне бояться? Господь, крепость жизни моей, кого мне страшиться?» Разумеется, когда родители отправляют своих детей, есть переживания, потому что, разумеется, что страна, где не так все хорошо, как мы иногда думаем. Вы знаете, может, города большие какую-то чистоту имеют, ну, как обычно, в лучшем городе и лучшая жизнь. А там, за городами, мы понимаем, насколько страшно бывает и ужасно проживают люди, дорогие. Но однако же Господь наша сила, Господь наша защита, Господь наше упование. Так говорили праведники, так говорил Давид. И я вам желаю, дорогие, чтобы с вами был Господь, чтобы защита Божья была над вашей жизнью, чтобы ваша поездка была при благословении Божьем, при охране Господней, чтобы на вашем здоровье было благословение. Я вам искренне желаю, чтобы Господь был хранителем вашим, пастырем вашим, защитой вашей, чтобы злые, коварные люди не сделали вам зла, чтобы ваши полеты, взлеты, посадки, как в одну сторону, так и в обратно, были благословенны Богом. Ваше передвижение там по Индии и везде было под охраной Божьей. Это мое пожелание для вас. Я не могу пропустить благословение, которое записано в числах, и поэтому всегда этим благословением стараюсь благословлять тех, которые совершают труд, или молодую пару, которую сочитываю на основании Божьего Слова, понимаю, что это благословение сказано самим Богом. И хотя оно в сжатой форме записано, но там так много сказано в этом благословении. И я искренне всегда желаю, чтобы оно утверждалось на богобоязненных людях. И пусть оно утвердится на вашей жизни. Брат Борис и Лиля,
вам желаю также искреннее благословение, понимая, что у вас такой возраст, что крепость нужна в передвижениях, особенно брат Борис уже больше имеет в этом вопросе опыта, однако же Лиля впервые едет и хорошо делает, что едет, чтобы знать, закрыть уже этот путь для брата Бориса или нет, потому что она думает, ну едет, в конце концов поеду я, посмотрю, что там делают они, правда? Но однако же, это весьма доброе служение, когда жена со своей стороны станет в поддержку для своего мужа. Всегда жена служителя должна поддерживать руки своего мужа, потому что ну, такое ее служение тоже. Не только на кухне, не только, правда? Она должна словом ободрить, она должна молитвою благословить. Поэтому я вам желаю также благословения и всем остальным. Церковь дорогая, я вас прошу всех подняться на ноги. Группу прошу преклониться на колени. Читаю, дорогая молодежь, и для вас, братья, сестры, слово благословения, когда зачитаю это слово благословения, народ подтвердит в заключение словом «Аминь». Это означает истинно так. Мы все вместе произносим это благословение на вас. И так сказал Господь Моисею, вождю Божьего народа, а Моисей передал великому пересвященнику Аарону, своему брату Аарон, своим сынам, которые занимали великое служение среди народа, священническое служение, как благословлять сынов Израилевых, разумею, дочерей. Читаю это слово. «Скажи Аарону и сынам его, так благословляйте сынов Израилевых, говоря им, да благословит тебя Господь и сохранит тебя, да презрит на тебя Господь светлым лицем своим и помилует тебя, да обратит Господь лице свое на тебя и даст тебе мир». И весь народ вместе скажем «Аминь». Церковь дорогая, произносим сейчас благословение в адрес наших друзей, группы, братья-служителя. Мы положим руки на тех, которых вы можете положить. В общей молитве мы будем благословлять. Молимся. Слава тебе, Боже нас. Боже наш, мы в нашей молитве, мы благословляем, Господи, имя Твое Святое. И мы в нашей молитве благословляем Тебя, нашего великого Господа. Ава Отче, Бог с нами, Бог твердыня наша, защита наша.
Упование наше, свет наш, мы на имя Твое уповаем. Элишангар минегеузен киривидегронте гримес. Величит моя душа Тебя, Господа Саваофа, за спасение, данное для нас. И об этом спасении наши друзья хотят сказать жителям Индии, да будут они благословенны Тобою. Боже наш, мы нашу молитву совершили за наших друзей, которые через, Господи, короткое время будут отправляться на Индию для служения. Брат Борис со своей женой Лилией, Господи, братья, проповедники Евангелия, сестры, которые воспевают Твое славное имя, они полюбили это служение и желают послужить людям этой страны Индии. Господи, мы их предали в Твои руки для того, чтобы Твоя охрана, Твоя забота, Твое попечение было о их жизни. Благословляй их здоровье, силы. Благословляй, Господи, их перелеты, как в одну сторону, так и обратную. Их передвижение благослови. И, Господи, там в Индии по-особенному, когда они будут вкушать пищу, Господи, пить воду или другие напитки, да будет благословение на их здоровье физическом. Храни, оберегай каждого и каждую. И пусть милость Твоя будет на их жизни. Но самое главное, чтобы они были успешны в проповеди Евангелия и в пении, которое они будут петь в Твою славу, а в назидание для тех, которые будут слушать. Господи, от злых, негодных, коварных людей пусть их жизнь будет оберегаемая. Да будут они под охраною Твоею, защитою Твоею, в Твоем благословении пусть они находятся. Дух Святой, сопровождай их, и пусть они будут благословены Тобою. Господи, да будет милость Твоя всегда над ихнею жизнью. Кто дома свои здесь оставит, Господи, пусть дома ихни будут также здесь, под охраною защитою. Ихни дети, сыновья и дочеря, пусть под охраной и защитой будут. Господи, мы их благословляем тем благословением, которое Ты заповедал Моисею, а Моисей передал священникам, как благословлять сынов Израилевых. Господи, такую милость мы от Тебя получили благословлять. И поэтому мы благословляем и просим, чтобы Твое светлое лице наблюдало за ними, Твой мир сопровождал их, Твоя рука их оберегала. Да будет имя Твое, Господи, возвеличено в их жизни. А сердце народа благослови на то, чтобы народ благословил им материально для служения. Наша молитва во имя Иисуса Христа перед Тобою, Отче Небесный, аминь. Да, сейчас будет сбор во время пения. Пожалуйста, брат Саша. Співаємо пісню «Моє щастя заховане в Бозі». Мої щастя заховане в Бозі, не в земному житті тільки вам, бо приходить воно перемозі, а все інше покріння і прах. Раю мій, я радію тобою, і всі мрії мої до тебе, там все радість. Віра туди приведе.
браті і сестри, буде ще в нас молитва, одна молитва за нужди і для закінчення собрання. Значить, зараз будуть деякі об'яви, потім я зачитаю нужди. Якщо у вас є нужда, ви теж можете сказати. Значить, я ще звертаюся до всіх спонсорів, які є спонсори дітей-сиріт. Якщо ви ще в цьому році не дали ваш внесок, $300 на дитину на рік, будь ласка, провірте бухгалтерію, якщо не пам'ятаєте, і зробіть чим поскоріше, тому що гроші треба привести ще в порядок, поміняти їх, гарненькі зробити, так що, будь ласка, за цей тиждень це зробіте. Вечірнє собрання сьогодні, відповідальний четвертий участок. Будь ласка, всі приходимо на собрання, вже прийшла осінь, дуже добре приходити, завжди дуже добре, але осінь вже, напевно, в парку вже трошки холодно, правда, молодіє? Так що приходьте в церкву, хай Бог. І пастир підказує, слідуюча неділя в нас буде вечеря Господня, преломлення хліба. Це буде перший місяць перший тиждень жовтня місяця. Будь ласка, о тому будемо молитися. В п'ятницю завжди ми маємо пост перед вечерею, так що хай Господь благословить. Значить, ми в прошлій неділю говорили о тому, що будуть розпочинатися дитячий, і не знаю, як підростковий, цей вівторок. Значить, цей вівторок, це буде кожного вівторка, підростковий хор буде займатися в цьому залі буде підростковий хор займатися, а дитячий хор буде в місіонерському залі. Ми там вчора мали Моглянську таку зустріч, це дуже гарний зал, великий зал, там буде дитячий хор. Так що, батьки, це зроблено спеціально так, щоб було вигодно батькам. Якщо є підросток і дитина в хор, значить, добре привезти в один день. І дитячий хор треба мати 6 років і більше. 6 років і більше. Ну, в принципі, в мене, думаю, об'яви. Я вже все сказав, хто там з браття хоче зробити об'яви. Шановні брати і сестри, ви зверніть увагу на цю об'яву, що я буду говорити дуже, так знаєте, серйозно. Ви бачите сьогодні служіння, як гарно, коли, знаєте, є і проповіді гарні, і перевод гарний. Але ви знаєте, я вже брата Сашу